11 година ранку, озеро Басівкут. Зараз тут не видно жодного рибалки, але рятувальники розповіли, що кілька годин тому на середину водойми хтось все-таки вийшов. Але за допомогою ось цього гучномовця рибалку переконали повернутися на берег. Температура плюсова зараз на даний час, і ні в якому разі не можна виходити на лід. На лід можна виходити, якщо стала морозна погода, лід 5-7 сантиметрів, товщина льоду блакитного, а як ми зараз бачимо, на озері Басівкут вже лід темний, дуже крихкий і небезпечний. А це вже водойма у гідропарку. Рибалки сидять за кілька метрів від берега. А там вже не можна ходити. Де чорний льод? Де чорний льод? Чоловіки перевіряють товщину льоду за допомогою спеціального інструменту для зимової рибалки – плішні. Не боїтеся? Ну, як сказати, льод нормальний, то що має зістрати? Є промоїни, лід може бути і 5, і 3, і де промоїни зовсім нема, лід чуть-чуть, тільки сантиметр. І людина йде по льоду, не бачить цих промоїн, нічого. Приходить в це місце і провалюється. А пан Юрій вже не ризикує виходити на лід, хоча, коли були морози, посеред водойм рибалив майже щодня. Страшно, а на лід виходить? Ну, а що? Що вже, ти, і риби не вистачає. Вчора б топились, ну, топились там на озері, витягували, то я вже й не пішов, думаю, прийду сюди, попробую щось, на удочку трошки. Випадок, про який говорить чоловік, стався на Басовому куті. О 10 годині ранку поліцію та рятувальників повідомили, що під лід провалилися троє рибалок. Першими на місце прибули патрульні. Один із них витягнув першого потопаючого. Тим часом приїхали рятувальники та дістали із води двох інших. Давай, раз! Все, на льоду. Лежи так, чому не рухається, зарівняй лодкою. Підпливуть. Врятованих передали працівникам швидкої медичної допомоги. Двох чоловіків госпіталізували до лікарні, а одного після медогляду відпустили додому. До слова, за період із листопада по березень на Рівненщині втопилося троє рибалок. 23-х витягли рятувальники на Басовому куті, Білому озері та Хрінницькому водосховищі. Лише на цих водоймах є рятувальні станції. Оксана Тус, Сергій Савта, інформаційна програма «День».